Концерт починається не з Мугамо, а з музичної рокіровки. Оркестр під керівництвом відомого азербайджанського диригента Ялчина Адьогозалова грає увертюри до опери Тараса Бульба, а не менш відомий український маестро Герман Макаренко – увертюри до східної опери «Кюрогли». Складність виконання полягає ще й в тому, що увесь оркестр вітчизняний, та музиканти швидко схоплюють. Ну, більше страсті, більше якихось таких... менше стриманих почуттів. Це люди надзвичайно імпульсивні, азербайджанці, і вони це проявляються і в музиці. Присутність оркестра під час Мугамо – явище рідке. Класичний традиційний Мугам виконують трію гравців – на тарі, каманчі та гавалі – азербайджанських інструментах. Та організатори пояснюють, Мугам в чистому виді тим, хто не знає мову виконання, зрозуміти важко. Для того, щоб знати Мугам, філософію Мугаму, тому що Мугам – це не тільки музика, надо знать глубоко очень историю, философию, нравы, обычаи народов. И получать от этого колоссальное удовольствие можно только в этом случае. Мистецтво Мугаму в Азербайджані сприймається як одна з найголовніших культурних цінностей. Це національна усна творчість, яка бере свій початок ще з давніх часів. Проте перші научні трактати з Мугаму з'явились наприкінці 19 століття. За жанром він схожий на українські канти та думи. Коли кобзар сідав і на кобзі грав собі і співав про все те, що його очолювало. Або про те, як поляки гнобили, або про те, яке життя або чудово, або навпаки нещасне. От те саме і є Мугам. Послухати Мугам в національну оперу прийшли не тільки азербайджанці, а й українці. І хоч останні слів не зрозуміли, та концертом залишили задоволеними. Дуже класно. В якийсь момент я себе почувствувала в Азербайджані. Я дуже розстроїлася, коли ведуча сказала, що ми з вами повертаємося, зараз буде кінець. І після того кінця було ще півгодини Мугаму. Дуже класно. Ми отримали масу удовольствия. И я хотел бы сказать еще огромное спасибо нашим музыкантам. Концерт был на высшем уровне. Я думаю, что всем нашим гостям понравилось. Я хотел бы таких концертов в Киеве, в Украине, чтобы почаще было. Азат Сафаров, Денис Блажиевский, 5 канал.